Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. На запорізькому напрямку ситуація не зазнала змін. Ворог отримує зайняті рубежі, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Росармія гатить по наших позиціях, за добу 52 рази били з танків, реактивної та ствольної артилерії уздовж всієї лінії зіткнення. Люди намагаються покинути тимчасово окуповані території. Завчора вдалося виїхати понад 500 громадян. За повідомленням Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районах населених пунктів Мала Токмачка, Преображенка, Гуляйполе, Оріхів. Надійшло 38 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими окупаційними військами. Російські терористичні війська продовжують завдавати ударів по мирних населених пунктах України. В черговий раз від ворожого вогню постраждало село Приморське Васильівського району. Руйнацій зазнала будівля місцевої школи та кілька житлових будинків. Не пошкодували агресори і пам'ятник загиблим у Другій світовій війні. Як росіяни воюють проти мирних українців, розповідає Маргарита Щербина. Це місце прильоту, ви бачите, наскільки я так не розуміюся, але військові, коли поліцейські, коли приходили сюди, оглядали нашу територію, вони сказали, що це осколочний снаряд невеликий, але хвиля вибухова була така, що десь ось 30-40 метрів будинків в ту сторону, ту отримали пошкодження. Після чергового прильоту у Приморській школі не стало одразу 20 вікон. Цими вихідними село обстріляли ще раз. Тепер ремонту потребують і стіни, що вкрились тріщинами. Поки співробітники навчального закладу пораються самотужки. Чим змогли, закрили вікна для того, щоб хоч якось убезпечити навчальний заклад. Попри обстріли, викладачі готуються до 1 вересня, роблячи ставку на дистанційне навчання. Готові до дистанційного навчання. На сьогоднішній день в навчальному закладі 225 учнів. В селі залишилося 95% учнів нашої школи. Небагато виїхало. Чи вдасться навчатися онлайн – невідомо, адже у Приморському почав зникати інтернет. Окупанти гатять і по енерговузлах в селі. Ми робимо і в вихідні, і після роботи. Ми ж, бачите, стрільнули, ми поїхали. У результаті нещодавніх обстрілів згоріло легкове авто. За інформацією обласної влади, щонайменше одна людина поранена. 81-річна пані Лідія вціліла. Жінка вже друге у своєму житті вимушена жити під обстрілами. Родилася війну і оп'ять. Жінка залишилась без вікон. Тут впала, бачили, розбите все. І в мене, бач, вон, вікно. Упало днем. Лежить вікно, рама вся. Он сікав скоко. Що ще буду далі жити? Як? Пенсіонерка живе одна, тож поратися з безладом, який в її хаті наробили російські окупанти, літній жінці нелегко. Оце ж дивися. Рама упала внутрішня. Якраз на столі оце лежала мікроволновка, тут усе. Упало, все. Місцеві мешканці підтвердили, росіяни стріляють аби куди. У Приморському жодного військового об'єкта. Натомість обстріляли пам'ятник радянських часів. Самі розумієте, коли вони кричать, ми пам'ятаємо, помнімо дідах, і ми їх привозносимо, і все остальне. На відміну від рашистів, які вміють лише руйнувати, громада вирішила відновити монумент, розтрощений освободителями. Коли його так по частинкам зібрали, положили наверх, тут треба все його все перекладати, все перештукатурювати і дивитися по низам. Ну, то і це такий же ж буде капітальний ремонт, як і все інше. І пам'ятки, і житлові будинки обов'язково відбудуємо, як тільки захисники України відкинуть ворога з Васильівської громади та звільнять усі наші землі. Маргарита Щербина, Олександр Бережний, Васильівський район, ТВ5. За даними Генерального штабу Збройних сил України, на Волинському, Поліському та Сіверському напрямках ситуація залишається без суттєвих змін. На Харківському ворог гатив із артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Слов'янському напрямку намагався покращити своє положення в районах Мазанівки, Іванівки та Долини, але не вдало. Ворог намагається покращити тактичне положення на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. Здійснює систематичний вогневий вплив по позиціях вздовж лінії зіткнення з метою сковування дій підрозділів Сил оборони України. Застосовує штурмову та армійську авіацію. В окремих районах проводить фортифікаційне обладнання передових позицій.
На Слов'янському напрямку активних дій ворог не вів. На Бахмутському напрямку Росармія Гатила з танків, ствольної та реактивної артилерії в акваторії Чорного та Азовського морів у готовності до ракетних ударів по території України росіяни продовжують отримувати носій крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Українська авіація та ракетно-артилерійські підрозділи вдало продовжують бити по складах боєприпасів, скупченнях живої сили та воєнної техніки окупантів. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстрілюють з артилерії райони Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Новоселівки, Опитного, Новобахмутівки, Вугледара, Гуляйполя, Залізничного, Малої Токмачки, Оріхова, Степового та Кам'янського. Завдали авіаудару поблизу Новоандріївки парою літаків Су-25. 7200 українських військових на сьогодні вважаються зниклими безвісти. Таку цифру оприлюднив уповноважений з цього питання Олег Котенко. Це бійці ЗСУ, прикордонники, СБУ та нацгвардійці. За словами посадовця, більшість зниклих знаходяться у російському полоні. Що робити людям, які вже тривалий час не отримують жодної звістки від своїх рідних? Як повертати їх додому? Прохання про допомогу від матері полоненого нацгвардійця далі. Оце він на блокпосту, безпосередньо там. Це у Маріуполі? Да. Данилові цьогоріч виповнився 21 рік. Після школи хлопець вивчився на електрогазозварювальника, а далі неочікувано для всіх став на шлях військовослужбовця. Він пішов на строкову службу, а потім за своїм бажанням, я не хотіла, щоб він це робив, але він сказав, що я піду служити за контрактом. І прослуживши 8 місяців строкової, да? Служби, він заключив контракт і пішов служити по контракту. Попри проходження хлопцем строкової служби, а далі за контрактом, мати лише з початком повномасштабного вторгнення усвідомила, її син тепер справжній захисник. І пройшовши через те, через що вони пройшли, як він мені казав, мама, стільки поранених і крові я стільки ще в житті не бачив, то я вважаю, що це вже чоловік. Змужнілим та дорослим Данило став і для всього свого оточення. Головне, якою людиною він виріс, що у нього є в душі, чи справжній він людина, патріот, чоловік чи ні. І зараз ми всі знаходимося за його спиною, тому що він, як справжній чоловік, як патріот нашої держави, він вийшов на передову для того, щоб захистити нас, свою матір. Початок повномасштабного вторгнення Данило зустрів, знаходячись на навчаннях. Одразу попередив матір. З тих пір дзвонити став рідше, але завжди переживав, як справи у рідних. Питав, як там його кіт. І все було б добре, якби він 11 березня запізнився поздоровити мене з 8 березня. Він подзвонив і сказав, що я, мабуть, не буду виходити на зв'язок, тому що нема такої можливості. І коли вже не було зв'язку до кінця березня, то 2 квітня мені зовсім інша людина, не пов'язана з ним по службі, зателефонувала і сказала, що він у полоні разом з його бійцями. Далі знову період без жодної звістки. Наступний дзвінок пролунав з військової частини, де служив хлопець. Додому повернувся волонтер, який протягом 2 тижнів був у полоні на території ДНР разом з Данилом. Їх тримають по 40 чоловік в одному бараці і скудно кормлять. Відношення теж так собі, сказали, щоб, щоб знущались, такого нема, але й дуже недобре. Матері повідомили, полонили Данила 30 березня у Маріуполі, взявши їх в оточення. З тих пір минуло більше 3 місяців. Ні одного дня, ні вечора, ні ранку не було. Як би це не було банально, без материнської молитви. Я дуже переживала. Родичі Данила Коваля зверталися до всіх можливих інстанцій. Телефонували на гарячі лінії, аби визволити сина. Змонтували відео, аби якомога більше людей дізналися про їхню біду. Не залишай мене одну, я поміж коль до тебе йду. Нас роз'єднала в ніч одну, і це не сонце наяву. Але поки що усі спроби визволити 21-річного Данила з рук окупантів марні. Мені бентежить те, що до цих пір я не можу зв'язатися зі своїм сином. Це є порушення всіх Женевських конвенцій.
тому що не чути матері голосу сина вже 4 місяці. Це неможливо перенести. Попри все, рідні та друзі Данила Коваля не опускають рук. Роблять і робитимуть все можливе, аби їхня дорога людина і всі захоплені в полон українські військові повернулися додому. До тих же дій закликають і всю спільноту. Щоб вони робили від себе все залежне, щоб допомогти нашим всім військовополоненим, не тільки моєму брату, але всім. Матерям хочу сказати, щоб сестрам, щоб не опускали руки, щоб трималися разом, щоб вони об'єднувались і мали терпіння, що всі ми разом переможемо. Анастасія Халецька, Олександр Бережний, ТВ5. Тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 13:00. Слава Україні!